Шар асфальтобетону зняли на центральній площі міста Іршава. Виявляється, під ним у більш-менш придатному для проїзду стані бруківка. Треба цю дорогу підняти, переукласти, і вона дорога довговічніша, як цей асфальт. Той асфальт – то пуста трата грошей і часу, а це і екологічно чиста, вона не є там ніяких іспарень, і довговічніша. Бруківка була багато років тому, і сьогодні мерія міста дуже добре робить, що знімають ці асфальт, а це ж все екологічно чиста бруківка. Бруківка все ж таки, воно і десь нагадує ностальгія у старшого покоління, що це було красиво, це було зручно і чисто. По старовину треба поміняти, поставити рівно і все. Вечором або з утра пораніше, коли пробок немає, до 8. Слідів техніки та підрядників у день мене застали. Виявляється, працюють по-європейськи – з вечора до самої ночі, аби не створювати затори у центрі міста. Капітальний ремонт трьох відрізків вулиці Шевченка, Білецька і Гагаріна. Почали роботи по вулиці Гагаріна. Знімаємо асфальт близько 2300 квадратних метрів. Якщо погодні умови дозволять, сьогодні цей відрізок закінчимо. В перспективі буде у нас аж до ЖД вокзалу. Всі проекти знаходяться в стадії завершення, тобто проходять експертизу. Сума відрізка одного буде близько 8 мільйонів, 3 мільйона відповідно. І іншу суму поки не готові сказати, тому що йде по черговості. Наступний етап, згідно проєкту, загальна вартість якого майже 8 мільйонів гривень – перемощування бруківки згідно стандартів із заміною каналізаційної та ливневої мереж.